у нас не тільки психологічна, матеріальна допомога, у нас є серія програм. Це програма, яка називається «Вчись і заробляй», програма післяабортного синдрому, тобто вона називається «Прощена і звільнена», це для жінок, які вже зробили аборти. Також програма, яка називається «Ниточки надії», це для жінок, які, для сімей, які втратили дітей до народження.